И снова здравствуйте. Мы продолжаем прямые эфиры на Укрлайв ТВ. И у нас программа «Политика и оружие». И сегодня в гостях у нас традиционный, практически уже мой соведущий, Александр Дюдур. Александр, здравствуйте. И у нас новый гость. А новый гость, человек у нас очень интересный, потому что это Руслан Ткачук. Человек, который сам знает, что такое работать, что такое служить в АТО, потому что он военный журналист, потому что он полковник запаса и потому что он был спикером штаба АТО в Луганской области. Сколько лет? 15-16 рокам. Вот, да, в самые такие, по большому счету, критичные годы. Руслан, здравствуйте. Доброго дня. Ну и традиционно Александр у нас знает, о чем мы будем сегодня говорить. Я думаю, что, конечно, Руслан знает, так что расскажите, что сегодня будет темой наших разговоров. Добрый день всем. Как видите, сегодня мы без слайдов, без наглядных пособий, скажем так. Речь пойдет о очень серьезных вещах. О информационной войне, развязанной Россией не только против Украины, против НАТО, против фактически всего мира. В основу этой информационной войны положена доктрина Герасимова, начальника Генерального штаба Российской Федерации, который в свое время опубликовал работу «Ценность науки и предвидение», что легло фактически в концепцию стратегической обороны Российской Федерации, которую Шойгу в 2013 году предоставил на ознакомление Путину и который утвердил ее. Немножко о Герасимове. Очень интересный человек, интеллектуал. Родился в Казани, закончил Казанское Суворовское училище, затем танковое Казанское училище. Затем служил на Дальнем Востоке, потом в группе западных войск в Польше, затем в Эстонии. Выводил оттуда дивизию в 1994 году. Но особенно Герасимов совершил такой необычный поступок в 2000 году. 26 марта в России состоялись выборы, в результате которых Путин впервые был избран президентом Российской Федерации, о чем 27 марта на следующий день было объявлено. Но в эту ночь полковник Буданов, командир 160-го танкового полка, совершил преступление. Он похитил 18-летнюю Эльзу Кунгаеву, изнасиловал и задушил. Было принято решение арестовать ее, но так как непосредственный командир не мог выполнить эту задачу, приехал Герасимов, когда... Тогда он занимал пост начальника штаба 58-й армии и лично арестовал полковника Буданова. Как всем хорошо известно, что Буданов оказал сопротивление ее сослуживцы, но тем не менее Герасимов успешно справился с этой задачей. Арестовал ее, Буданов был осужден, затем отсидел то, что ему положено было в 2011 году, в Москве был убит. Герасимов является главным фактически стратегом, интеллектуалом российской армии. Он разработал тактику ведения боевых операций в Сирии, разработал тактику ведения боевых операций на территории Украины. Когда образовался Иловайский котел, он непосредственно побывал на территории Украины в районе Иловайска. Созданная им концепция Герасимова на Западе воспринимается некоторыми людьми серьезно, некоторые как бы пренебрежительно относятся к ней, но тем не менее она работает очень успешно. Средства, которые задействованы в этой концепции информационной борьбы, проводятся информационные операции, хакеры, СМИ, бизнесмены, политики, оппозиционные блоки, экономические рычаги, политическое давление, дипломатическое давление. То бишь, это ведение войны как бы не военными методами. Если я раньше Клаузевиц говорил, что война – это продолжение политики, то здесь наоборот. Грань между войной и миром стирается. Мир – это война, постоянно война. Просто война теперь уже стала как бы
дополнительной вещью, не основной. Это то, что мы называем гибридная война, да? Да, или гибридная война. Когда по российскому телевидению каждый день, 10 раз в день человек слышит «каратели», «фашисты», «хунта», естественно, люди, которые военнослужащие, люди, которые раньше служили, и даже гражданские лица, которые никогда не служили, у них появляется желание, то бишь, поехать где-то на военный конфликт, защитить, как им кажется, их интересы, потому что их обидели. Это все работает прекрасно. Люди, очень много наемников, контрактников попадают из Киргизии, Казахстана, Дагестан, Осетия, Сербии, сербы приезжают. В общем, как видим, биография широкая, потому как информационная война России ведется очень широко. Вы посмотрите, сколько российских каналов в Западной Европе. В США есть. И давайте посмотрим, сколько наших каналов там. Украинских каналов нет. Мы эту информационную войну фактически не ведем. Хотя у нас Министерство информационной политики есть. Министр Сытник, и Порошенко в 2015 году, когда образовалось это министерство, заявил, что основной задачей... Министр не Сытник, а Стец, Юрий. Стец, я извиняюсь. Задача этого министерства – борьба на информационном фронте с вражеской пропагандой. Но, как видим, все это очень слабо. Работы министерства, я бы сказал, никакая. Возможно, отсутствует финансирование, возможно, задачи, которые поставлены перед министром и перед министерством, не соответствуют духу времени. Потому как ведение информационной войны ведется на широком поле, создаются общественные организации, блогеры, телевидение, пресса, все подключается в ход. И вот, допустим, я вам покажу Межрегиональный общественный фонд содействия стратегической безопасности. Этот фонд создан в России, в Москве, на улице Мясницкой зарегистрирован. Его создали сотрудники ФСБ, действующие и которые в отставке. И вот публикация. Самое свежее, 24 сентября. Территория от Луганска до Одессы войдет в новый юго-западный округ Российской Федерации. ФСБ заявили, что спецслужбы Украины помогают ИГИЛ готовить теракты в России, ДНР и ЛНР. Старенький, это свеженький, 2018 год. Вот старенький. Сводка общих потерь Украины в карательной операции на юго-востоке страны и прилегающих регионах. И вот иностранных в разделе «Убитые», иностранных наемников и советников 103, сотрудника ЦРУ, спецназ, ФБР и так дальше. Иностранных наемников 1066 убито. Это они дают данные на 25.01.2015. Такое вливание, такие фейки, это все влияет на общественное мнение не только в России, а и за рубежом. А русскоязычное население читает, получает эту информацию, они верят в это. И они считают, что действительно, вот одна из статей их, авиация НАТО тренируется бомбить Калининград и Петербург. Тоже новенькая, я не брал ее, не распечатал. И вот такие статьи одна за другой, которые появляются. На телевидении мы помним про распятого мальчика, да, и про снегирей и так дальше, и оно все срабатывает. ФСБшники даром хлеб не едят, они работают. И информационная политика ведется самыми агрессивными методами, без всякого тормоза, я бы сказал. Вот смотрите, нас называют фашисты, каратели, хунта. Но мало кто объясняет, люди, журналисты, которые говорят хунта, они же те, которые слушают, их не понимают, что такое хунта. Хунта – это когда власть захватывает путем переворота военные. У нас власть не захватывали военные путем переворота. У нас парламент, который был и при Януковиче, все депутаты, партия регионов, все проголосовали про проведение выборов. И у нас избран президент. Какая хунта здесь? Что, Порошенко военный? Ну, извините меня. Александр, если вы позволите, давайте введем тоже в наш разговор непосредственно участника информационной войны, человека, который сражался на информационном фронте, Руслан.
Присоединяйтесь. Ну, я би хотів сказати, що справді доктрина Герасимова дуже гарно спрацювала в свій час на Луганщині, зокрема. Ви це відчули? Де я був. А оскільки був делегований із Збройних сил під крило Служби безпеки, аби трошки придушити панічні настрої, не придушити, а заспокоїти населення, оскільки тільки починалися обстріли, і можна було побачити на початку 15-го року, як ціла така колона машин виїжджала із Сєвєродонецька, там, і так само такі самі моменти траплялися в Лисичанську. Тому вирішили зробити окремого спікера, тому що був центральний в Краматорську, так, штаб АТО, а я був такий регіональний. Але я затримався, тобто в мене було більше часу для того, щоб вивчити ситуацію. Отже, що хочеться сказати, що перше моє знайомство, я взагалі на Луганщині був один раз. За до цього, час. До того, як потрапив, військовий журналіст, да. Я поїхав відрядження у Луганський авіаційний ремонтний завод. І, скажімо, вже тоді я щось відчув таке якесь, ну, дивне, під шкурою, мабуть, таке рефлекторне, що, ну, якась трошки інша територія. Ну, звичайно, більшість російськомовних, і навіть в потязі я вже мав таку незвичну розмову. Але я не буду відволікатись. Отже, я почав працювати щоденно, виходячи в ефір, так, і відповідно, мене почали вже знавати трошки на вулицях, оскільки це було єдине на той час працююче телебачення Володимира Ландика, наскільки ви пам'ятаєте, Іртафакс. Це єдиний, хто не перейшов на бік росіян і вийшли з Луганська і почали працювати в Сєвєродонецьку, він став обласним центром. До речі, крім регіональних ЗМІ, ще один соціально-правовий вісник, який випускала українська блогерша Олена Степова, також зайняв позиції патріотичні. Всі інші засоби інформації регіональні, а їх було досить багато, 300 штук, десь обхватували 3 мільйони населення. Це були такі регіональні ЗМІ, які кормилися з регіональних бюджетів і партії регіонів, бюджет і комуністична партія. От, власне, що в нас там було. Абсолютно різноманіття, але водночас ось концентрація. Так? І тому, коли партія регіонів... Ви говорите навіть про неокуповану територію. Я поговорю про 2014 рік, початок, да, тільки. Mm-hmm. І коли партія регіону вирішила відокремити Луганщину, Донеччину, то безумовно, що ці рупори зразу стали під її крило. Наприклад, наша газета, така гарна назва, це обласна газета Луганської області. Так? Десь там було в неї 24 тисячі, 24 сторінки щотижня. Вона зразу прийшла і почала підтримувати російський мір. Потім вона випускала вже, коли почала окупація, почали діяти бойовики, вона випускала спеціальний додаток, там щось таке «Республіка», і там друкувала хроніки, значить, бойовиків. От ось зразу і так само під її крило в цей русло стали інші регіональні видання. І розумієте, люди настільки навчилися вже, зрозуміли, що це, ну, якось повірили, тому що це ці самі газети, які вони завжди читали. А це сталося випадково? Чи вам здається, це готувалося заздалегідь, що вони так дуже швидко змогли адаптуватися? Насправді, ми дуже заохотилися, знаєте, європейськими цінностями. Ми ж всі збиралися в Європу, так? Янукович також казав, що ми йдемо в Європу, а потім в один день прекрасний сказав, ні, ми йдемо в Росію, Таєжний Союз. Отже, і забули зовсім про таке поняття, як інформаційна безпека. І в нас в результаті вийшло, що вийшло розколоти інформаційний національний простір. І те, що було тут, в центрі і на заході, абсолютно не відповідало тому, що було на сході. І Росія там дуже активно впливала. І ми просто пропускали удар за ударами, і якраз в інформаційному плані. І якраз із-за цього ми мали на початок вже агресії, програш в інформаційному плані. Хоча, як на мене, заявляти програш в інформаційному плані – це було безглуздо. Треба було зразу казати, що ми боремося, тому що будь-який успіх – це завжди перемога. Тобто тут, як мені сказали на першій моїй прес-конференції, як ви думаєте, речником я був на Сєвєродонецьку, дуже багато людей зібралося, оскільки, ну, розумієте, крім москаля, який був губернатором, Геннадій Геннадійович, більше не було ключових спікерів. І я зразу відчув, що дійсно є де попрацювати. І мені задають питання, як ви думаєте, ми програємо інформаційно? Я кажу, ні. Ми не програємо. Ми тримаємо удар. А як же ж так? Ну, кажу, а як же ж така ситуація? Ну, кажу, дивіться, в мене отут пістолет був АПС, автоматичний пістолет-стрічкий. Ну, я кажу, представляєте собі, в мене цей пістолет, а проти нас воюють градами. То як я можу? Але ми, як козаки на цих чайках, будемо між цими галярами і перемагати цих турків. Ну, турків в кавичках, росіян. Ось таке було. Інформаційна війна почалась в 1997 році, після того, як ми передали ядерное оружие, а вот тогда россияне
последняя преграда для того, чтобы разворачивать свою пропаганду активно. Скажем, она постоянно велась, и как видим, вот в странах Балтии недавно, по-моему, в Эстонии проводили марш за русский язык. Это все тоже часть пропаганды, часть информационной войны против западных стран, против бывших стран, республик, которые входили в состав Советского Союза. Хотелось бы сказать, что профессиональный уровень, что хакеров, что СМИ, что общественных организаций, что блогеров, которые ведут информационную войну, а также некоторые бизнесмены, которые работают на территории нашей страны, некоторые политики, все известные, это явные инструменты ведения войны невоенным путем против Украины. Последствия на напряжение в коррупции. Также вот сегодня мы только что были на одном мероприятии, где обсуждалась коррупция в Министерстве обороны. Коррупция тоже элемент доктрины Герасимова. Чем больше коррупционеров, тем лучше для России, тем хуже для нас в Украине. Вот где-то так. Потому что это дискредитация влады украинской, так? Это влияет сильно на экономику, на общественное мнение, на политическую ситуацию в стране, в любой стране. И я так считаю, что Министерство информационной политики должно быть немножко другой состав, другой министр и другое направление. И совершенно другая тактика и стратегия работы этого министерства. Я выскажу свое личное мнение. Это абсолютно бесполезная трата денег на это министерство, которое существует поныне. Я не вижу эффективной работы. И как простой гражданин я не вижу. Ну, справа в том, что треба не забывать про финансы. Фінанси також дуже серйозну роль грають, оскільки в мене була цифра в 2015 році, я її наводив, що річний бюджет нашого українського телебачення, центрального, так, воно рівняється одному дню бюджету Life News. І безумовно, що ж тут можна зробити? Тому ми країна небагата, Росія набагато багатша, принаймні була. Зараз бідніє з кожним днем. І чому вона бідніє? Тому що багато брехні. Але в нас є один вихід. Правду казати недорого, так? Правду казати дешево. І тому ми, відповідно, виграємо, вона щоразу буде програвати. Але треба, безумовно, включати і міністерство, і державні організації, тому що, ну, мабуть, у статті все-таки не дуже багато людей там. Я немножко не соглашусь, что мы страна не богатая. Один из президентов балтийских стран сказала, что если бы она была президентом Украины с ее ресурсом, с ее народом, тут бы проблем не было. Мы страна очень богатая. Я не знаю, почему навязали каждому нашему гражданину о том, что мы бедные, нам постоянно деньги нужно просить. Я не понимаю. Давайте закроем офшоры. Давайте налоговую политику изменим, и за год эту страну не узнать будет. Просто много говорим, мало делаем. Мы страна богатейшая, и богатые ресурсы. Экономика задавлена налогами и коррупцией, всего лишь навсего. Ну вот я все-таки хочу вас вернуть к доктрине Герасимова. И давайте вдвоем, вот вы присоединяйтесь, рассказывайте. Вы, если можно, вот вы очень хорошо, вы начали уже говорить о том, что она сработала. И вот вы привели пример на там, истории с газетами, с местными средствами массовой информации. А вот давайте еще поговорим об этом. Это же на самом деле интересно. Вот. Ну, когда я потрапил уже туда, на Луганщину, в якості речника штабу АТО, знаете, я їздив і налагоджував контакти з місцевими ЗМІ, щоб там якби розказувати, поводити інформування, хроніки АТО ті ж самі. І були випадки дуже цікаві. Наприклад, місцеве радіо СТБ, там Сєвєродонецьке, я зайшов туди до колективу, я їм, ну, знаєте, в мене завжди, коли приходжу, в мене є таке, що я роздаю там іконки, там в мене позивний був монах, тому що, ну, я віруючий. І я їх таким чином трошечки на свою сторону, так, щоб якось вже діалог починати. Але одна дівчинка, така симпатична, такою сучасною зачіскою, процідила сквозь зуби мені, що я вас, армійців українських, ненавиджу.
Я думаю, що це можливо щось, але ж я тут один. Я не зрозумів навіть, в чому справа. Але потім вона розказала просто таку роздираючу історію, що в 2014 році вона свою маму, вона жила тільки з мамою, просила спуститися в підвал, там вона постелила їй цю розкладушечку, і вони вирішили пережити в Лисичанську, а Лисичанськ дуже постраждав під час цієї війни, пережити ті обстріли. Але сталося просто жахливе. Тобто ракета «Граду» прилетіла саме в той під'їзд, пробила підлогу в підвал і прямо зачепила хвостовиком її голову, там, де вона лежала, матері, і вбила, не розірвавшись. І там вона так і застрягла. Потім наші пожежні її звідти забрали, але сам факт. І вона каже, це стріляла Національна гвардія України. Розумієте? Ну, і я розумію, що в 2014 році в Національній гвардії ніяких градів не було, я її зразу почав розтолковувати, що ну, це неможливо просто, яка Національна гвардія. Звідки треба подивитися, як впала та головка, під яким кутом, не по хвостовику, по голові, визначається там ціла методика. І я навіть намагався пригорнути офіцерів, моніторинг офіцерів ОБСЄ, що вони цей вимір зробили, вони якраз це вміли робити. Ну, слава Богу, ми налагодили з нею стосунки, вона переконалася. І це була така невеличка моя локальна перемога, але, як не дивно, вона потім зробила дуже великий поштовх і сказала, що Речнику можна вірити, розумієте? Це маленьке містечко. Ось, от такий випадок. Знаєте, абсолютно, ну, дійсно, пропаганда російська дуже серйозно працювала. От я пам'ятаю, як я після перших ефірів виходив із Іртафакс, це центральний готель в центрі Сєвєродонецька, якийсь дідок. Що, ви знаєте, він мене так порадував, але з іншої сторони і налякав, тому що він що, отак мені показував. Я йшов на зустріч, він отак. Тобто, зазвичай так же ж роблять. А він ще більше не бачив, бо в нього тут такий плащ був. От, такі факти, ну, просто неймовірні. І, безумовно, коли я заходив в трамвай, наприклад, чи в тролейбус, і то біля мене, як я в військовій формі, підполковник тоді ще, і таке коло, знаєте, на метр, ну, як могли люди. Відходили, да? Так. Тобто, ну, я, в принципі, не міг би і не купляти, але я спеціально купляв талочок, хоч щось робити, щоб якось, знаєте, показати, що я не такий вже звір, не фашист. Слухайте, ну звідки ля це пішло, що це українська армія, що вона стріляє, що вона вбиває? Ну, це ж на початку війни цього всього не було. От я, наприклад, відлітала ще в 2014 році з Донецька, з Донецького аеропорту. Це був квітень, я як зараз пам'ятаю, такий абсолютно пустий цей аеропорт, нічого такого ще не було. Десь там відчувалося, поштовх, ви там, я пам'ятаю, в Єнакі вже були ті якісь люди дивні, які там стояли, все це блокували. Але нічого такого не було. Як це сталося раптом? Чому вони так раптом спрацювали? Чи може воно якось, ну я не знаю. Чи просто коли вже почалися військові дії, то тут, коли вже стали люди гинути, то там вже свої якісь історії стали виникати і лягати на цю почву, яку вони підуть. Ну, як це сталося? Після Речника я був керівником військово-цивільної адміністрації ще півроку в Трьохізбинці і ще 4 прифронтових села. І ви знаєте, в мене нема жодних сумнівів, що це була підготовка серйозніша, тому що, як мені розказували мої ж мешканці, якими ми вже подружилися, вже зрозуміли, що я також не бандерівець, хоча, в принципі, десь, може, і так і трошки є, але не в тому сенсі, як вони розуміють. І вони розказували, що раніше, ну, вони як в Росію, як, знаєте, в сусідній двір на футбол їздили, а ті приїжджали, накривали столи, там, ці донське козачество, вони разом там сільські гуляння організовували, прямо по центрі села. І, відповідно, вони не відчували, що вони інша країна. І тому, коли почався Майдан, і це проблема розколотої держави, про яку багато говорили західні експерти. Наша держава, по суті, ми її не шили тоді. І коли на Майдані поставили якраз оці портрети УПА, УУН, то вони кажуть, ми нічого не знайшли іншого, як вивести триколор. Якби вони ж теж, якби так, вони мають свою думку. Ну, і Росія цим дуже здорово скористалася, безумовно. Підігріла, підсмажила, можна сказати, це все. А Україна нічого не зробила. А могли? Ми могли? Ну, звичайно, могли, якби не дали на відкуп партії регіонів і не дали комуністам, які все зробили для того, щоб лягти під Росію. Все зробили, що могли. Звичайно, могли. В 2014 году нам поступала інформація, фамілії комуністів, які заводили групи, ну, ДРГ, спецназа російських, розміщали на квартирах, яке оружие завозилось. Ця інформація йшла постійно. Фамілії цих
комуністів, лідерів місцевих ячеек, районних, городських. І викликає удивлення, що Симоненко до сих пор на свободі. Находит у него пистолет, и на следующий день он в Москве на пресс-конференции. Мне, честно, не понимаю я, почему Симоненко до сих пор на свободе. Почему этот человек разгуливает, который сделал очень многое для того, чтобы здесь страна запылала со всех сторон. А вот вы обещали какое-то у вас там, сказали, так, есть полевое дослідження. Так, невеличке дослідження. Да. Це, угу. Я, знову ж таки, до Олени Степової звернуся. Вона сама родом із Свердловська, нині Довжанський. Вона до цього часу там на зв'язку. І надзвичайно цікаві вона речі виставляє на своєму блозі. У Фейсбуці. Так, да, у Фейсбуці. До речі, поки ви шукаєте, я хочу сказати, що завтра в прямому ефірі у нас інтерв'ю з Оленою Степовою. Телефоном, але ж є, буде. Знаєте, я вже говорив, це 300 було, а зараз в них трошки менше вже засобів масової інформації регіональних. Це зараз, беремо Луганщину, Донеччину, на жаль, в мене немає фактів, але також якби вони десь 360 тисяч можуть покрити, до того було в Україні 3 мільйони. Але ми говоримо про окуповану чи не? Окуповану, це важливо, про так звану ЛНР, так? І що саме дивно, що всі ці газети друкуються в одній друкарні – «Прес-Експрес», що належить монополісту Володимиру Куличенку. Бачите? Тобто дуже, дуже все централізовано. А ЛОТ, Луганське обласне телебачення, яке раніше було своїм контентом, під впливом Росії, зараз взагалі ЛОТ 24 і просто ретрансляція «Росія 24». Ось. Відповідно, тут що в нас є серед газет? Дуже цікаві факти, знаєте, наводить Олена Степова. Наприклад, для дітей дитячого садку випускається глянцевий журнал, який називається «Вежливі чоловічки». Нічого вам не нагадує. Ну, це ті самі зелені із Криму. Про Крим, звичайно. І там, відповідно, всі українські політики, вони нагадують цих злих героїв, так? А ці, значить, росіяни, вони такі богатирі, вони це зло перемагають. Тобто вони працюють вже з дитячих, да, садочків починають. І, відповідно, працює. Добрий цар, він завжди приходить, йде в поход, його благословляє патріарх московський. І, відповідно, діти розуміють, що... Оце все в журналі. Це все в дитячому журналі. І ще один журнал, там він виходить вже в Росії, і по ліцензії там друкується. І так само це все проводиться. Є журнали козацькі, Донського козацтва, там в них ціла група цих козацтва. Вони, відповідно, більше апелюють до історії, до того, що це наша земля, що це Донське козацтво, і вони також свою функцію виконують. Ну, дуже вражає. Відповідно, ще є видання «Луганська там, міліція», так називаємо. Це, ну, по суті, це їхня армія, це міліція тільки назва. І також вони мають своє видання. Тобто дуже серйозно. Шкільні видання є, студентські. І все працює. Ну, по суті, проаналізувала Олена Степова, про що вони пишуть. Там 60% – це пропаганда «Руського міра». Так? І це прославлення діючої окупаційної влади. Потім трошечки про переселенців, які повертаються. Це ж досягнення, що вони вертаються, такі також є. Що вони не змогли там прижитися, да, в Україні. Так, це дуже важливо. І 20% – це відкрите розповсюдження фейків про Україну. Що вона зубожіє, Європейський Союз також вже дихає на ладан. І тільки там, де Руський мір, там, де Росія, там процвітання. Ось це подається нашим співгромадянам. Ми вважаємо їх нашими, і вони такими і є. Справа в тому, що багато говориться про повернення, так? Але ми вже зараз маємо про це думати, оскільки ми повинні говорити, що вони наші, що ми переживаємо за них. Ми маємо говорити про те, що ми хочемо прийти з інвестиціями, щоб відновити екологію, відновити підприємства. От, на жаль, те, що пан Олександр говорив, зараз цього інформаційного тренду не чути в Україні. А це якраз шлях до того, щоб повернути, передусім треба повернути свідомість людей, а не територію. Тому що, ну, військовий, якби, план то, мабуть, є, але він малоймовірний, тому що це дуже велика кров. І тут треба вже балансувати, що нам можливіше, люди чи земля.
От скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, як ми можемо достукатися до них? От я, наприклад, знаю, що от наше телебачення, наприклад, згідно інформацією про захисників, дивляться на окуповані території, і я скажу, що ми отримуємо деякі листи від громадян українців з окупованої території, і вони пишуть, що чекають повернення на Україну. От як ми можемо до них достукатися? От ви людина, яка просто на практиці. Ну, з мого досвіду, знаєте, я коли приїхав в Хізбинку, так, це було цікаво, тому що майже місяць-півтори до мене ніхто на прийом не ходив. Всі казали, що приїхав комендант, а не керівник військово-цивільної перехідної адміністрації. І фашист. І поки я не налагодив зв'язок з священником місцевим, який являвся там ключовим спікером, якщо говорити про інформаційну безпеку, нічого в мене не виходило. Ну, слава Богу, що я людина віруюча. У мене були зв'язки в Києво-Печерській лаврі, друзі. І вони зателефонували в Луганськ. І, відповідно, луганський єпископ зателефонував своєму підлеглому в Трьохізбинку. І той сказав, що дивись, то ж не цей. То ж нормальна людина, йди і спілкуйся, щоб в тебе там все було добре. І він прийшов і каже, то що, я ж не знав, що ви свій. Ой, ні, я не знав, що ви наш. А я кажу, ні, я свій. Ну, таким чином ми вже почали з ним спілкуватися. Треба діалог, передусім діалог. А що, щоб вести діалог, треба мати щось спільне. Ми почали діалог з того, що в мене ікона Святого Філарета висіла, амфітеатрова, який, відповідно, в патеріарху Києво-Печерської лаври. І ми знайшли спільну мову на релігійній темі. В кожному, можливо, своя. Наприклад, афганці могли б, і там воюють афганці, вони могли б про Афганістан згадати, який їх об'єднує. І такі мейнстріми можна знаходити, тільки треба, щоб це якось підтримувалося. Я думаю, що мистецтво, музика, щоб діточки приїжджали з того Луганська, і щоб це, представляєте собі, щоб діти приїхали, виступили у нас. Хай це не буде політичні пісні, хай це будуть танці, хай це буде народна музика. Хай це буде навіть українська народна, це буде супер просто. Як, знаєте, була комедія, що от ЛНРівці прийшли, там все розбудували, а в ЗАГСі, відповідно, все на українській традиції. І вони все витіснили, вирушники забрали, пісні позабирали. А що ж буде тепер? Нічого нема. А в них нема чим замінити. Це наше, це українське. Там був гурток, значить, писанок. Вони його перекладали українською мовою. Ну, незручно вийшло, ну, вибачте. Ну, навіть цього російська мова не може, навіть нам забивали баки, до речі, це одна із тем. Українська мова – це супер тема. Я завжди казав, російська мова багатша, от великий русський язик. Я їм завжди казав, так, давайте перекладайте тоді мені на російську мову, слово «переможемо». Як ви перекладаєте? Як ви думаєте? Як я можу? Переможемо. Ну, побідім. Ну, на русском победим. А, победим. А слово «я переможу» и «переконаю». А ну? Я смогу убедить и победить. И переконати. Да. Я смогу. То есть одним словом нема. Бачите? Але ж це більш потужно. Я переможу и переконаю. Так? Ну. Ось. Тому треба... Ну, мене 100% переконати. Треба, коли я якось на одній неформальній зустрічі мені сказали, ну, то раніше українську мову ніхто не знав і не любив. Я кажу, та ви що, як це? Я з Вінниччини, місто Бар. І мій вчитель української літератури казав, що мову, якщо хтось сказав, там, наприклад, українська мова, зразу двійка. Він такий був, дуже принциповий. Мову, каже, знає тільки Шевченко і я. Тому настільки це передавалося, і заспівав я пісню «Я піду в далекі гори». Хто це, наша американка співала, господи, вилетіло. Ну, і вони почули це і кажуть, а чому нам раніше це не давали? Чому ми це не бачили? Це звичайні люди. Я кажу, а чому? Ви могли б це бачити, але ж ви пішли і російське захотіли дивитися. Все це в інтернеті, будь ласка, слухайте. Ну, розірваний інформаційний простір. Скажіть, будь ласка, русский, украинский язык, и иногда в определенные моменты политики иногда неудачно подогревают эту тему. Насколько вот мы уже начали говорить про мову, про язык, насколько эта тема может быть болючою, вразливою для реинтеграции тих регионов. Вот это важливо, что насправді тема. Ну, тема важлива. До речі, я хотів звернути увагу, я прийшов сюди з книгою нашою, це «Польові наші дослідження». Давайте я покажу нашим. Інформаційна безпека країни в контексті українсько-російського конфлікту. Так, ми написали спільно з Вадимом Карпенко. Це ми проводили проект у 2015-2016 році «Український простір». І завезли в рамках цього проекту близько
20 тисяч книг. Бачите, ми там вручаємо. Організували конкурс «Репортери АТО» на Луганщині. Відповідно, це таки був внесок цього видавництва Вадим Карпенко. І що сказати з приводу мови? Ну, звичайно, що не треба цю тему вести в тому конструкті, який вигідний для Росії. Тут все зрозуміло, що раз Україна – державна мова України. Але якщо ти не державний службовець, то, будь ласка, не розмовляєш і не розмовляй. Але якщо ти державний службовець, будь ласка, вивчи цю мову, а інакше не йди в державні органи управління. Так само і в армії, і в інших державних структурах. І я думаю, що до війни ми були десь навіть абсолютно європейською такою гарною країною, розмовляли. Але ми настільки були європейськими, що ось оцей варвар, сусід з півночі, скористався, бачите? І люди відчули себе не частиною України, а частиною Росії. Нещодавній виступ президента, от бачили з приводу того, що там і угорці, і трошечки румини також свою тему поширення іноземних мов в вивченні в навчальних закладах. Ну, вибачте, ну як же ж людина може себе взагалі тут соціалізувати в Україні, якщо вона не знає мови, як вона буде розвиватися? По поводу язика хотілося б додати немножко. Почему в Германии немецкий государственный язык? Почему в Германии в 2016 году турчанку, которую за 80 лет осудили за то, что она не знает немецкий язык, которая прожила там больше 40 лет? Почему в Франции французский язык? Почему в России русский язык? Почему у нас должен быть еще какой-то, кроме нашего языка? Вот, как бы в этом направлении и нужно вести работу. Вы сейчас говорите о государственном языке или вот в принципе о языке, который вот даже для повседневного? В принципе. Вот все время партия регионов, еще когда выборы Януковича были, вы помните, Украина, первый сорт люди, второй сорт, третий сорт люди, это как раз часть доктрины Герасимова, разделение людей, натравливание друг на друга и с помощью языка натравливать друг друга. Востоку нужно объяснить, вы разговариваете на русском языке, вы будете разговаривать на русском языке, как и говорят и в Киеве, и во Львове, и везде. У нас никто, никаких претензий человеку, который говорит на русском, польском, на английском. Я никогда не видел, чтобы кто-то какие-то претензии друг к другу выдвигал. У нас это искусственно созданная проблема языковая. По поводу мира и как людей переубедить, нужно четко дать понять, что когда будет территория под Украиной, да, суверенитет будет возобновлен, на этой территории будет мир, работа, процветание, никто по подвалам прятаться не будет, никто от нищеты не будет брать оружие и идти воевать, потому что жить не за что. Четко установить сроки о том, что деньги будут выделены, регион будет восстановлен. Нужно мир и работа, все людям. А языковый, проблема языка – это искусственно создано. Я еще помню, как однажды Путин похвалил Геббельса, министра пропаганды Германии, что у него все очень хорошо получалось. Почему-то всплыло так. Так что здесь нужно работать очень серьезно. Если мы имеем дипломатический корпус, который должен эффективно противодействовать на международной арене российским дипломатам, российской агрессии дипломатической, я бы сказал. Так Министерство информационной политики должно, вот и в моем понимании, работать в этом направлении, что вы правильно сказали, именно не только здесь, и на этой территории, но на той, там, где проблема она есть. Это их работа, за это мы им платим деньги. Как бы... Вже пора вже йти в наступ, в інформаційний наступ, не лише оборонятися. Так? Я хотів ще з приводу мовного питання, в книжці це дуже чітко розкрито. Ці дослідження якраз засобів масової інформації таким чудовим способом це діло демонструють. Значить, північ Луганщини, де були україномовні регіональні газети, як не дивно, навіть не були піддані окупації. Це цілі райони, це
Слобожанщина, там це Сватово, де не пустили туди, Біловодщина, тобто, там Креміна. Я їздив по цих районах, проводив інформування. Знаєте, бо крім того, що я виступав по телебаченню, ще були такі, мене просили з місцевими органами самоврядування. І я бачив, що там, де мені відповідали українською, ну, це зовсім інше відношення. А Пробіжного, наприклад, це така твердиня біля Северодонецького сепаратизму, я його називаю, ну вже, мабуть, не так. То взагалі вони мовчали просто. Я їм говорю, вони мовчать. Розумієте, коли... А ви говорили українською мовою? Я розмовляв тільки українською. І деякі бізнесмени мене просили, будь ласка, не переходь на російську. Ми хочемо чути цю мову. От саме підтримку я відчував від середнього і малого бізнесу. Чому? Тому що вони були найбільшими патріотами. Вони чітко розуміли, прийдуть ті халамидники, вони все в них відіжмуть. Не буде в них ні бізнесу, ні права, ні закону. А так що мова – це фактор безпеки. Це про це треба пам'ятати. І як не дивно, от, розумієте, там взагалі їх не прийняли. Не прийняли. Там були нормальні газети, нормальне спілкування. Українська мова там була в більшості людей. І сепаратизм не пройшов. Так що це дуже вагомий фактор. Друге діло, що наші політичні оці кола, раніше на цьому факторі, як правильно сказав Олександр, свої політичні інтереси розігрували. Це не можна робити. Це таке, що має бути фундаментом держави, нації. Ну, я хочу вас поблагодарити, що сьогодні ви підняли таку важливу тему. Я надіюсь, що ми продовжимо ще говорити об этом, тому що тема важна і точно вот болезненна для дуже багатьох. Олександр Дідура, Руслан Ткачук були сьогодні у нас в гостях. За що спасибо вам, спасибо большое. А ви оставайтесь з нами. Це була програма із цикла «Політика і оружие». І, звісно, «Укрлайф-ТВ».